Міське кладовище на вулиці Варшавській. Цвинтар функціонує з 1984 року. На площі 11 гектарів нині спочиває до 22 тисяч людей. Учасник бойових дій Сергій Сорока веде мене до алеї почесних поховань, до могил жителів Ковальської громади, які загинули за час повномасштабної війни. Валерій Гонта – це легендарний чоловік, який мав, не пам'ятаю, чи другу чи третю групу інвалідності, який має двох маленьких діток, який вже, в принципі, міг би і не брати участь в цьому вторгненні, але він з перших днів пішов. Над могилою кожного героя тут майорить український прапор. І таких, зазначає Сергій Сорока, на жаль, лише більшатиме. Як би нам цього хотілося чи не хотілося, втрати є, втрати були і втрати будуть. Утім, місць для поховання на міському цвинтарі – обмаль. На ділянці поруч могил героїв почали ховати цивільних. Сергій Сорока побоюється, що сектор із почесними похованнями невдовзі втратить свою назву, а могили людей, які віддали свої життя за Україну, просто загубляться на цвинтарі. Я думаю, що дуже логічно для цих людей виділити місце, яке було б компактне і зручне, і щоб люди, які не родичі, які приходять, ну, само собою приходять, а ті люди, які приходять на цвинтар віддати повагу людям і пошану, щоб вони не ходили, не шукали, Бог знаде, а щоб все було компактно і в одному місці. Загроза, що сектори захисників та цивільних невдовзі об'єднаються, каже директор добробуту, дійсно є. Якщо найближчим часом не розширити кладовище, то додасться ще одна кричуща проблема. Людей взагалі ніде буде хоронити. Нині тут залишилося лише 200 місць, без урахування раніше заброньованих. 200 поховань – це може бути півроку до нового року, може, як хочеш. Далі в нас місця просто немає. Якщо не буде, в Ковалі не буде де хоронити. Із 1984 року цей цвинтар розширяли вже тричі. Відтоді, як заговорили про збільшення площі кладовища знову, минуло 8 років. І проблема не у відсутності території, а в бюрократичних нюансах, пояснює директор добробуту. У 2018-му Ковальська міська рада отримала всі дозволи на розширення цвинтаря за рахунок лісу, що росте впритул до кладовища. До слова, ця територія зможе вирішити проблему із похованнями ще на 40 років. І там ще є 10 гектарів, оце лісовий масив. Якби все було вже відведено, в 18-му році до мене дзвонили із Сумі, з Черкаси, звідки хоч, бо це було перше в Україні, що якби ми майже вже добилися, що іменно з лісу, що з лісовий фонд мав стати кладовищем. На сьогоднішній день знову десь не вистачило крапки чи коми, і вже там п'ятий раз по-новому передаємо документацію і маємо те, що маємо. Через формальні зміни в законодавстві Кабмін повернув зроблену добробутом документацію щодо зміни цільового призначення землі. Внісши усі правки, комунальне підприємство відправило папери знову, утім про це гальмують бюрократи. Якщо раніше Ковальська міська рада могла працювати з Кабміном без посередників, то нині складніше. Документи спершу треба віддати у відділ архітектури та земельних ресурсів області, а той же відправляє у Кабінет міністрів України. Минулого разу, каже Ігор Михайлович, це зайняло більше місяця. Якщо стільки ж буде цього разу, то Коваль ризикує лишитися без діючого цвинтаря. В Ковалі не буде де хоронити. Так, в Ковалі є в центрі два кладовища ще, вони вже давно закриті, це 84-й рік, це час їх закриття. Коли відкрилось це, то два кладовища на Незалежності на 40 років закриті. Тобто місця, де ховати, мало бути тільки цих 10 гектарів. Додамо, що затвердження документації – це не фінальна стадія процесу розширення кладовища. На черзі ще вирубати ліс, підсипати і вирівняти площу, облаштувати проїзди і проходи. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.